Усіх, хто зараз з нами, ви дивитесь новини. Сьогодні у Тернополі відбудеться акція Ангели пам'яті до п'ятої річниці розстрілу Героїв Небесної Сотні. Про це нам повідомила організатор заходу Ольга Шахін. І за її словами, в 11-й годині біля пам'ятника небесній сотні, що на площі героїв Євромайдану, учасники акції запалять лампадки, прочитають молитви за душі загиблих, мир в Україні і покладуть квіти до пам'ятника. Після цього у сквері волонтерів розвішують паперових ангелів. На події перебуватиме наша кореспондент. Ка Марта Журавель, тож більше про це дивіться о 13.30, а також на нашій Фейсбук сторінці UA Тернопіль. Цієї доби працівники швидкої 361 раз виїжджали на виклики по області і 172 рази по місту. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла, підвищення або зниження артеріального тиску і розлади шлунково-кишкового тракту. Про це нам повідомила старший лікар зміни Марія Гулякіна. За її словами, травмованих цієї ночі не було. Загалом по місту вночі госпіталізували 15 осіб. І далі про спорт в американському місті Солт Лейк-Сіті завершився восьмий етап Кубка світу з біатлону. Вчора відбулася одиночна змішана естафета. Збірна України, у складі якої змагався тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. Фінішувала шостою, програвши лідеру італійській збірні у одну хвилину 17 секунд. На сьогодні загальний рейтинг Кубка світу з біатлону серед чоловіків такий: на першому місці норвежець Йохан Настінгнезбіо, на другому російський біатлоніст Олекс Андер Логінов і на третьому француз Сімон Дестіо. Українські біатлоністи займають такі позиції: Дмитро Підручний на 25-му місці, Артем Прима на 32-му, Сергій Семенов на 52-му, Артем Тищенко на 79-му і Тарас Лисюк на 86-му місці. Серед загального жіночого рейтингу змагань на першому місці італійка Ліза Вітоці, на другому теж спортсменка з Італії, Доротея Вірер і на третьому Норвежка Марте Олсбюройс. Наші спортсменки Юлія Джима на 33-му місці, Олена Підгрушна на 36-му, Анастасія Меркушина на 42-му місці, Віта Семеренко на 45-му, Валя Семеренко на 48-му, Яна Бондар на 64-му і Юлія Журавок на 79-му місці. Заключний дев'ятий етап Кубка світу з біатлону розпочнеться 21 березня у Голменколені у Норвегії. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на ЮАІБІАТЛО. Тернополянин Тарас Радь здобув золото на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату Івада Мезору, який триває у канадському місті Принц Джордж. Наш спортсмен переміг на дистанції 12,5 кілометрів. Про це нам повідомив начальник обласного управління фізичної культури і спорту Віктор Мацекур. За його словами, чемпіонат світу з лижних перегонів та біатлону у Канаді триватиме до 24 лютого. І на завершення прогноз погоди сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північно-західний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вранці – 2-4 градуси тепла і ближче до обідньої пори. Позначки термометрів сягатимуть 6-8 градусів з позначкою. Плюс про це наповідомила повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на цьому ті не все. Наступний випуск новин дивіться о 8.30. Дочекайтеся.